Поклівина схована, рівена меду, чого нема, і що цим мене? Мар ліберта сам групу за нотари, ліберта на сповді меду. Та ліберта на сповді меду, де їх ліберта і ігноранція. Це фундаментал комарат. Політичі травалі доктор. Che travaglio di prendere una luta, non guarda. Travaglio, perdete con la giada, via, ma che ne vai te? Conseguenze da pure sulla terra, magna. Oh.